have to worry about nothing. Cause we got the fire, and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up. Не ластим, да? Бігі, ми ж тим. Ми в ній коміки сюрпризи. Арвініт це надучені емоції. Зараз я запрямую вас. Почес букет від вас. Для вас. І шампань, яка свободиться в дому, коли дітні, фамілія, чи грають. Ось повідомо, що вам їх кадов. І... Не партія кукицьки зараз сюрприз. Якщо партія Олександру, чи Кристина, чи ми стимуємо партію. І подаримо ми Софіт з Міром Кузен Клубі Бузе, яка сюрпризи з самим терміном є. І тоді ми будемо до лунги, яка це... Копій, як у вас, чи з копій для вас. Яка сюрпризи прийшла в лунки, викидя ми це лес. Я там вчора, так? Я думаю, що це не так. Так, я речу, не вас спадить і... А до угадки, ті ваку вінті. Сумес пінту ватенці, пінту кадру. Всегда весел. Поможется, она тоже любит мир. Да-да. Put it out, out, out. We can light it up, up, up. So they can put it out.